Поклав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині провели в останній шлях ще одного військовослужбовця, який загинув за свободу рідної землі. Солдатом Іваном Підгурським, воїном військової частини А-71-85, прощання відбулося на кладовищі мікрорайону Ленківці в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.